Загальна вартість одного ліжкодня для хворого сьогодні становить 314 гривень. З них на медикаменти виділяють 8 гривень 19 копійок, на харчування трохи більше 6 гривень на день. Про дефіцит бюджету медицини у наступному сюжеті. Щороку виживати пацієнтам стає важче. Рівень індексації зростає, ціни на енергоносії також, медикаменти дорожчають. Відповідно, лікування у медичних закладах дорівнює майже відпочинку на курорті. Додайте до цього оплату за обстеження, благодійні внески на галузь охорони здоров'я і хворого можна одночасно лікувати від депресії. Відтак, лікувальні заклади працюють зараз в умовах жорсткої економії. Дефіцит бюджету галузі – 23 мільйона гривень. Попри недофінансування галузі, лікарі впроваджують інновації в медицині. У міських лікувальних закладах є такі послуги, яких немає в обласних. Вперше, і, мабуть, існують тільки в закладах охорони здоров'я і немає їх в обласних закладах. Це, наприклад, лапароскопічне лікування органів черевної порожнини. Лапароскопічне лікування – це лікування без великих розрізів з допомогою сучасної апаратури. Унікальність нашої лікарні швидкої допомоги полягає в тому, що такої концентрації профільних хворих з невідкладної допомоги немає в жодному лікувальному закладу області і міста. Тому тут широко використовуються лапароскопічні або малоінвазивні, малотравматичні технології якраз при гострій хірургічній патології. І сьогодні наші лікарі досконало володіють цими методиками, їздять вже навіть ділитися своїм досвідом на різні форми. У цьому році буде відкрито додаткові дві амбулаторії сімейної медицини – на вулиці Бродівській і на Східному масиві. Роблять усе, пояснює Ростислав Левчук, щоб зменшити черги у поліклініках і надавати якісну медичну допомогу. Для оновлення галузі використовують кошти з місцевого бюджету. Найбільшу частину витрат – на капітальні ремонти та реконструкції закладів, решта – на придбання обладнання. У 2014 році виділено безпрецедентна сума, ви бачите, 3 мільйони 866 тисяч гривень для придбання апаратури для закладів охорони здоров'я. Я хочу сказати, що це вперше за десяток років, які ми спостерігали, така сума виділяється. І за цю суму коштів ми змогли придбати те обладнання, яке сьогодні використовується в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Те обладнання ми змогли оновити флюорографічну службу в третій лікарні, а в дитячій поліклініці взагалі створити новий кабінет флюорографії, якого раніше не було протягом всього існування дитячої лікарні. 360 тисяч гривень виділили з місцевого бюджету на лікування учасників АТО. Кошти розподілені між лікувальними закладами міста.